знайте правду. Министерство обороны РФ, о нас понятия не имеет, что мы здесь делаем. Нас кидают в жопу. Нас незаконно нас завезли в Российскую Федерацию. Ночами возили. С оружием, без документов, без нихуя. Хочу подякувати військовослужбовцям Збройних сил України, подякувати територіальній обороні, подякувати Національній поліції та спецпідрозділам поліції, головному розвідуправлінню хочу подякувати. Хлопці, коли ми разом, ми сила.